Стоп! Дивись! Маленька чорна крапка на стежці. Куди вона несе цю крихту? Вона більша за неї саму. Ми підемо за нею. Весняний луг. Трава пахне сонцем. Десь під ногами живе ціле місто. Ми ще про це не знаємо, але зараз дізнаємось. Вона не зупиняється. Несе крихту через каміння, через гілки. Це як нести машину на плечах. Мураха важить міліграм, а несе вантаж у 50 разів важчий. Найсильніша тварина планети. А ось іще одна. Іще! Всі йдуть по одній доріжці. Туди і назад. Туди і назад. Це не випадково. Це дорога. Справжня мурашина дорога. Мурахи залишають запах на землі. Феромони. Наступне йде тим самим шляхом. Запаховий GPS. Ось воно, мурашник. Маленька гірка з голок і гілочок. Але що там всередині? Під цією гіркою ціле місто. Тисячі кімнат і коридорів. Є дитячі кімнати, де ростуть яйця, комори з їжею і навіть сміттєзвалище. Одна мураха-охоронець стоїть біля входу. Вона нюхає кожну, хто заходить. Чужу не пропустить. Мурахи знають одна одну за запахом. Кожна колонія пахне по-своєму. Це як пароль на А вході. знаєш, скільки мурах в одному мурашнику? 1 мільйон! 1 мільйон мешканців! Є мураха-цариця. Вона відкладає яйця. Є робітниці. Кожна знає свою роботу. Тихо. Поклади крихту хліба за метр від мурашника. І просто чекай. Порахуй до 60. Подивимось, що станеться. Одна мураха знайшла крихту. Зупинилась, повернулась, побігла назад до мурашника. Вона зателефонувала запахом! І тепер їх вже 20! Усі знають, де їжа! Запаховий телефон спрацював за хвилину. Без слів, без звуків, тільки хімія. А ось бджола. Вона несе жовтий пилок на лапках. Куди летить? Бджола збирає нектар квітка за квіткою. Щоб наповнити одну баночку меду, їй треба облетіти мільйон рослин. Вона повернулась до вулика і почала танцювати. Кружляє вісімкою, трясе черевцем, знову кружляє. Що це? Навіщо? Це не просто танець, це карта. Напрямок вісімки показує, де квітка. Тривалість трясіння показує відстань. Бджола показує точку на карті тілом, без слів, тільки рух. Інші бджоли дивляться на танець і розуміють, де їжа. А що, якщо бджоли зникнуть? Ніхто не перенесе пилок. Квіти не дадуть плодів. Немає їжі. Третина нашої їжі залежить від бджіл. Хліб, фрукти, овочі. Ось чому їх захищають. А мурахи? Вони рихлять землю. Рослини краще ростуть. Знищують 20 тисяч шкідників на день. Один мурашник годує цілий ліс. Мурашники руйнують. Бджіл труять пестицидами. Коли зникає одна комаха, увесь ланцюг хитається. Рослина без запилення не дасть насіння. Птах без гусениць не виживе. Але є добрі новини. Посади квітку на балконі. Не чіпай мурашника. Не лови бджіл. Бути другом природи – це просто. Другий дослід. Знайди квітку, де є бджола. Відійди тихо на 2 кроки. Спостерігай 30 секунд. Чи побачиш жовтий пилок на лапках? Бджола сідає на квітку. Занурює голову в центр. Лапки жовтіють від пилку. Відлітає. Вона не знає, що рятує світ. Просто робить свою роботу. Квітка за квіткою. Комаха. Голова плюс груди плюс черевце. І рівно 6 ніжок. Порахую мурахи. Мураха несе вантаж більший за себе. Бджола малює карту тілом. Скільки мурашників зараз під твоїми ногами? Можливо, один прямо тут, прямо зараз. Наступного разу, як побачиш мураху, не проходь повз. Куди вона йде? Що несе? Тварини живуть скрізь. У воді, в повітрі, в землі. Комахи, риби, птахи, звіри. 4 родини. Один живий А світ. які тварини живуть поруч з людиною? Не в лісі, а вдома. Дізнаємось наступного разу. Сонце гріє луг. Бджола танцює. Мураха несе крихту. І в цьому маленькому лузі весь великий світ.